шлях до свободи, а водночас різноманіття культур та національностей. Це паломництво стало також зміцненням для відродженої церкви, структури якої він відновив лише 10 роками раніше. Зі Львовом папу пов'язували дружба та приватні контакти, особливо з архієпископом Євгенієм Базяком, який був вигнанцем комуністичної влади після Другої світової війни. В цьому місті не можна не згадати кардинала Мар'яна Якорського, який помер рік тому, великого друга та довіреної особи спочатку священника, згодом архієпископу Карла Войтили і врешті папи Римського Яна Павла ІІ, якому він уділив останнє таїнство Єлопомазання та святе причастя. Згадуючи ці події, слід підкреслити, що Іван Павло ІІ досі живе у вдячному серці народу України в різних сферах. Проявом вдячності є також ця прочиста сесія від своєї ради Бога, за що дякую разом з усією спільнотою Римсько-католицької церкви. Радістю є також найменування частини однієї з вулиць на Сихові імені святого Іоанна Павла ІІ. Дозвольте долучити до мого свідчення підмунти пам'яті. Нехай вони прозвучать пам'ять про його повчання на нас. Бо що означають пам'ятники та назви вулиць, якщо ми будемо байдужими до слідового мудрості? Для Латинської церкви завжди будуть важливими сказані ним слова «Дух і Авто». Виплили на глибині, виплили на глибині Львівська Латинська церква. Господь з тобою, не бійся труднощі, які сьогодні появляються на твоєму шляху. З Христом переможеш, відважно прямуй до святості. В ній прихована незаперечна обітниця справжнього миру і постійного розвитку. А також християни обох народів повинні йти разом ім'я єдиного Христа до єдиного Отця, ведені тим самим Святим Духом, який є джерелом та засадою єдності. У цих словах ми знаходимо не лише послання, а й справжній заповіт, який ми повинні виконати. Під час Святої Месії, звершеної для нашої спільноти, Папа Римський ратифікував двох священників, священнослужителі Львова, Львівського митрополита архієпископа Йосипа Мінчевського та Зигмунта Хорозовського, який наприкінці 19 століття заснував Львові Згромадження сестер Святого Йосипа. Обох піднесених до слави вівтара у багатонаціональному Львові люди обдаровували пошану незалежно від їхньої етнічної приналежності. Папа Римський подав їх як приклад усім вірним та духовенцям. На завершення, як бувшому приватному секретарю папи, дозвольте мені пригадати дуже особисте прагнення папи Іоанна Павла ІІ, це ким він приїхав до Бога. Це було прагнення віддати шану архієпископу Євгенію Базяку, який поділив йому єпископські святі. Папа часто говорив про це в нашому часі приготування до паломництва, підкреслюючи, що найкращим місцем був палац львівських архієпископів. Символічний вхід двері цього палацу став ніби вводом в історію, нелегку історію його життя. Це прагнення здійснилося, і ми знаємо і розуміємо, що це стало великим даром на нашу церкву. І вже насправді на сам кінець, дякуючи за те, що можу скерувати до вас ці слова, пригадує одне речення, яке святий Іван Павло ІІ сказав у Львівській катедрі, не вдаючись в
Матері Божої милостивої, прекрасної жінки міста. Нехай її опіка завжди буде над цим містом і над усією Україною. Ці слова – це також спадщина після його паломництва в Україні. Дякую за увагу. Дякую.